Напередодні бою. Представник Черкащини на професійному ринзі Мішек Убеселія готується до свого 5-го бою. На ринг черкасець вийде проти боксера з Узбекистану Машуда Джумаєва. Організатори вечору розгорнули масштабну піар-кампанію. По всій Україні вони розмістили банери із зображеннями провідних хедлайнерів. На них черкасець Мішек Убеселія поряд із такими відомими в Україні та поза її межами боксерами, як Олександр Усик та В'ячеслав Узілков. Вечір боксу відбудеться у Палаці спорту у Києві 9 листопада. Нині Мішек Убеселія продовжує активно готуватися.